Судові баталії тривають. Сьогодні у Дніпрі відбулося перше засідання адміністративного апеляційного суду по справі несумлінних забудовників братів Каснерів. Судові розбірки по цій справі тривають вже більше 2 років. У вересні Дніпропетровський окружний адміністративний суд виніс рішення щодо діяльності управління державного архітектурно-будівельного контролю міськради. Одночасно цей суд прийняв рішення визнати бездіяльність Державної архітектурно-будівельної інспекції по місту Дніпропетровській області злочинною і зобов'язати цю інспекцію також прийняти відповідних заходів для того, щоб була ця незаконна будівля знесена. Нагадаємо, будівництво відомої у Дніпрі каракатиці припинили влітку цього року. Тоді недобудову по вулиці Володимира Великого 15Г після численних скарг, перевірок і судів арештували. Проте цього разу апеляцію подали проти Державної архітектурної будівельної інспекції. Їх службу знову звинувачують у бездіяльності. Представники Державної архітектурно-будівельної інспекції по Дніпропетровській області у всіх відповідях писали: ми прийшли, наші інспектори прийшли, їх не пустили на територію, ми побачили, що там ведеться будівництво, що воно незаконне, але ми не можемо потрапити на територію, бо нема власника, а без власника ми не можемо. Ми пішли додому. Таких відповідей було 10, 15, 20, дуже багато. На судове засідання представники недобросовісних забудовників прийшли з групою підтримки та плакатами. В залі суду вели себе як блазні. Можете як експерта мене залучити в області права. Хлопці у спортивному одязі та з плакатами проти міської влади були протягом всього засідання суду. Проте навіщо вони прийшли та яку справу розглядають, вони не пояснили. Хлопці, а ви хоч знаєте, що сьогодні тут за судове засідання? Звісно. По якій справі? По обичній. По якій, звичайно? По адміністративній. Чому ви прийшли? Ми самі сюди прийшли. А чому ви вирішили? Ми захотіли. Эти молодые ребята, они же совершеннолетние, им ну, на вид 20-25 лет. Ну, в рабочее время они должны находиться либо на учебе, либо на работе. Понимаете? Поэтому их здесь местонахождение, я предполагаю, что несет корыстный интерес. То есть, ну, просто продажные активисты, ну, при всем уважении к ним. Розглянувши всі клопотання представників позивача, який подав апеляцію, суд прийняв рішення перенести засідання через відсутність відповідача. Наступного разу всі сторони судового процесу зустрінуться вже 25 січня 2018 року. Оксана Онищенко, Дмитро Солодовник, Про Дніпро сьогодні.